Радіо UA Chicago. Друзі, сьогодні до нашої студії завітали чудові гості. Ми їх довго чекали і нарешті дочекалися. З нами є Оксана Муха, українська співачка і заслужена артистка України і нашого вже Чикаго, напевно. Ну і також з нами є Ніко Струс, український художник та дизайнер одягу. Ми з ним вперше сьогодні будемо спілкуватися. Власне, друзі, я вас щиро вітаю. Насправді велика честь, велика шана вам за вашу творчість. І з нетерпінням хочу сьогодні поговорити саме про подію, яка відбудеться вже післязавтра, 28 червня, в цю п'ятницю в Інституті модерн. Мистецтва буде і концерт Оксани Мухи, буде і виставка картин Ніко Струса. Власне, Оксана, давай з тебе розпочнемо. А можеш трішки про цю подію розповісти? Ти не вперше в Чикаго, ти вже виступала, тебе люди знають, ти знаєш людей. Цей раз, напевно, я так догадуюсь, буде щось інше, буде все по-особливому. Розповідай, що варто очікувати? Вітаю, вітаю дорогих українців, які зараз в Чикаго. Запрошую вас на цю зустріч. Ми назвали її «Літній вечір». Особливість буде в тому, що, так, це вже не перший концерт. І, звичайно, що були, що є в нас глядачі, які відвідують кожен концерт, то для тих, хто вже був на кожному концерті, скажу, що це буде особливий концерт, не повторний, тому що це буде акустичний концерт. Ми будемо на сцені лише з гітаристом, з Юрієм Карпенко. Колись ми з ним працювали кілька років в Україні, дали безліч концертів з гуртом. Потім для мене це була шалена втрата, коли Юра переїхав сюди. Це вже досить давно він тут у вас. І вдалося нам зробити вже кілька репетицій з Юрком, і ми витягнули дуже класні пісні, які ми колись давно виконували, і вже кілька років я їх не співала. І завтра, вірніше, післязавтра, я собі, власне, дозволю співати все те, що я вкрай рідко виконую. А що це будуть за пісні? Це народні пісні, це пісні з твого репертуару, це пісні, можливо, ти будеш переспівувати інших артистів, можеш так анонсувати? Народні, ну, кілька мусить бути, бо без народної пісні в мене не проходить жоден концерт, але я собі дозволю співати авторські пісні. І авторські пісні давні, які є відомі, але вкрай рідко виконуються. І ретро українське, і Косинатольського, і те, що ви чули трошки. Тобто в нас буде в більшості нова програма. Ну, ми чекаємо, насправді, на нову програму, і точно буде новим те, що перед концертом буде виставка картин Ніко Струса. Люди мали, напевно, можливість побачити деякі з твоїх картин, тому що, я пригадую, ти таку невеличку мав таку виставку в Чикаго одного разу, так? Але тут ти, я так розумію, привіз всі свої таланти, які ти намалював, всю свою творчість. І от, власне, розкажи, що там можна буде побачити, чи можна буде придбати, що ти хотів передати пензлем, коли ти малював ці картини? Вітаю вас, українці. Деяка частина робіт зробила такий... Тур, можна так сказати. Тур Америкою. Відбулися ще дві виставки. Були представлені картини, які вже були на виставці тут, в Чикаго, 3 місяці тому. Вони повернулися, але більша частина картин є нова, яку я доробив, будучи в Римі. Теми здебільшого жінки, квіти, краса. Те, що нам, чоловікам, потрібно. Те, що, жінки, так, квіти, краса. Архітектура. Архітектура Львова, натюрморти. Але скажи, будь ласка, я ж то знаю, але багато хто нас слухає, напевно, не знає специфіку цих картин, як вони, на чому ти їх малюєш, як ти їх малюєш, під який настрій, з якою метою? Ну, вже 8, я так коротко мопи так зроблю про саму техніку виконання картин. Вже більше 8 років я малюю саме картини на одяговій шкірі. Тобто це є нова техніка сучасного мистецтва, нове віяння живопису на шкірі. Купуємо в Італії куртки, плащі, тобто одяг, який був вже в житку. Шиваємо з них полотна. Оксана мені допомагає.
То Оксана не тільки співає, ще й тобі картини допомагає малювати. Ну, ще бракує, щоб я там підходила і щось пацала. Не пацала. То певно, все майбутнє. Деякі картини є деталізовані якісь моменти, які зробила Оксана. Окей. Жінка всюди мусить блісти, знаєш. Без вас ніяк. Ви мусите всюди там, то не ідеально, то ти не так малюєш, то не туди дивиться. Звичайно. Ну, в моєму доробку більше 500 картин. За який час? 500 картин, ну, 5-6 років. 6 років 500 картин. Інтенсивно малюєш? Дуже продуктивно. Продуктивно, так. Якщо завжди цікавило, а під яким натхненням має малюватися картина? Тобто ти можеш під замовлення ось так сісти за день намалювати, чи це має бути якась певна музика, яка прийшла, не знаю, звідкись, і тоді тільки ти можеш виконати замовлення? Ну, має бути бажання. Передусім має бути бажання. Звичайно, що можна зробити роботу під замовлення за один день, але вона особливої енергії не буде мати. Найголовніше в картинах, я так розумію, саме енергія, так? Звичайно. Коли малюю, я думаю над кожним мазком, який я наношу на полотно. Тебе не можна відволікати, коли ти малюєш? Музика мусить бути присутня. Окей. Краще позитивно. Але слухаю і метал, якщо потрібно. Що треба зробити оцього чувака, Джокера намалювати. Джокер це така, напевно, що людина, яку навіть в тому фільмі людина, яка грала цю роль, напевно, енергійно пережила, енергетично якось мала пережити, відчути дуже добре цю роль, навіть в фільмі. Але дивлячись навіть на цей фільм, я його переглядав, останній фільм «Джокер», я переглядав декілька разів, і було величезне бажання його просто відтворити, показати оцю середину енергії, напевно, що навіть негативно. Тут у тебе абсолютно різні картини. Ти зараз говориш за «Джокера», перед тим, як ти говорив, жінки, квіти. Ні, ну, я люблю дуже жінок. Малювати. Всі люблять. Тебе на футболці бачу зображений Тарас Григорович. Це так, теж ти малював? Це моя картина. Твоя картина. Одна з картин останніх. До речі, сама техніка виконання – це поп-арт. Це насичені кольори. Сучасний насичений живопис, він чомусь не приживається в Італії, йому чомусь не дуже сприймають, там більш пастельні, більш спокійні кольори, але мені кольори подобаються. Скажи, а це популярний напрямок в мистецтві, от саме такий, який ти собі обрав, а саме ось таким методом малювати, це дуже популярно в Україні, в Європі, в світі, не знаю? Ну, я скажу так, що чомусь в Україні, ну, на жаль, можливо, це початки були в Україні саме живопису на шкірі. І багатьом людям воно якось незрозуміле було. Є полотно, є фарби, які продаються в магазині. Можна прийти, придбати і собі малювати. Так, стандартний живопис. Я відійшов від того, як правильно сказати, щоб воно, від тих рамок. Обмежено. Від тих рамок. Я вибрав собі саме це мистецтво. Воно мені близьке, воно мені подобається, і самі фарби мені подобаються, як наносяться на шкіру. Це дуже велика різниця, коли ми подивимося, поставимо картину на полотні і на шкірі поруч, то воно на шкірі об'єм має дихає. Інший. Вона жива. Щось має живе, я погоджуюся, це ж шкіра, жива. Так. І, власне, я так розумію, що люди, які будуть приходити, вони можуть з собою приносити її одяг, і шкіру. Звичайно, вже тут наша така волонтерка, Оля з Детройту, написала в Фейсбук, і вже дивлюся, вже люди навіть в Україну кажуть, куди ми можемо плащ передати, куртку стару. Зараз буде два вектори. Один вектор – це Україна, там гуманітарна допомога, другий вектор – це плащі тобі вітають. Ну, звичайно, люди не розуміються на самій шкірі, тому що вибираю я саму таку м'якеньку баранячу шкіру. Вона сама пластична, сама краща для... Ну, сама поверхня, вона дуже гарно втягує фарбу,
саме краще лягає, і вона не втягує вологу. Тобто то, що потрібно, то такий матеріал. Художники, які нас зараз слухають, вони зрозуміли. Так. Я собі уявив, що це, напевно, добре. Ну, насправді, я просто хочу додати, що ми якось постійно недооцінювали наших художників, наших митців, саме Україна, українці. І от зараз, напевно, прийшов той час, що ми маємо пишатися кожним і кожною, хто нас прославляє, ти точно є таким, тому що ти мав, знову ж таки, не одну виставку і в Америці, і в Італії, і загалом по Європі. І чудово, що люди можуть бачити нашу націю і такою, і творчою. От, я знаю, ти Оксану малював неодноразово, і її картини теж досить популярні. І в мене тут питання до Оксани. Скажи, а ідея відразу поєднати концерт і виставку виникла відразу, чи ви якось так вже по ходу вирішили, щоб це була перша виставка, щоб люди собі, не знаю, надихнулися, а потім ти вже своїм співом це все доповниш? Це Іра Ващук запропонувала. Нагадуюся, що цей концерт є для Revived Soldiers Ukraine, благодійного фонду, який опікується пораненими військовими, складними пораненнями, складними протезуваннями, складними інфекціями, з якими в Україні не вміють боротися. Вже який рік війни наші лікарі далі не вміють, не мають ані антибіотиків правильних, ані протоколів, як працювати з тими інфекціями, з якими хлопці приїжджають з поранень з війни і відрізають їм кінцівки через те, що не вміють лікувати інфекцію. Тут, в Америці, Ірина привозить військових і рятують ноги, рятують руки. Це величезне щастя. Нехай ця нога чи рука не буде ідеально працювати, але це своя рука, своя нога. Ось, тобто це є для наших поранених військових благодійний концерт. Ірина запропонувала, давай зробимо виставку. І тут же ж почалося, в нас є концерт там, значить волонтери звідти можуть привезти з Детройту Миколині роботи, які були на виставці, з Філадельфії щось мали передати. Тут щось було. Тут ще шкіри були, рамки якісь були. Ми дуже цікаво їхали з картинами в машині. Переділені спіли, так. Сюди. Один одного не бачили, бо вони досить високі. Під стелі, так. Бо це є і великі полотна, і класичні такі. Так. Я тут хочу нагадати, знову ж таки, що цей захід, благодійний захід для Revived Soldiers відбудеться вже в цю п'ятницю. О 7-й годині початок, буде сама виставка о 7-й годині, а вже о 8-й розпочнеться концерт. Оксана Муха та гітарист Юрій Карпенко будуть виступати. А це все дійство буде відбуватися в Українському інституті модерного мистецтва за адресою 2320 West Chicago Avenue. Я думаю, всі, хто тут живуть, всі знають цю локацію. От, і знову ж таки, кошти підуть на протезування та лікування наших військових. Важлива місія, особливо для тих, хто проживає тут, далеко за океаном від України, хоча б якось долучатися до таких от заходів, хоча б якось допомагати. Я так розумію, що вікових обмежень, там, не знаю, по статі, по поглядах тут абсолютно немає. Ви чекаєте всіх, так? Ми насправді в першу чергу чекаємо новоприбулих українців, оскільки вже ті, які тут живуть багато років, вони постійно підтримують, постійно приходять, і вони вже, як то кажуть, себе навіть вичерпують, вже не мають і сили, тому що допомагають постійно. Ми чекаємо людей, які приїхали зараз з України, так, які втікали від війни, яким навіть є складно, але ми вас просимо долучатися. Квитки не є аж такі високі, це вам дві піци з'їсти. То прийдіть, будь ласка, відчуйте, що таке Україна. Подивіться на красу українського художника, як він малює українську красу, як він відкриває для світу Україну своїми картинами. Послухайте ті пісні, які, можливо, ви в житті не чули в Україні, тому що здебільшого люди приїжджають зі східних областей, де є зросійщена частина населення. Так, тобто вони є знищені, вони є просто втрачені в сенсі українства. Ми вас запрошуємо почерпати для себе, знайти для себе красу українства. Також я впевнена, що далеко не всі, хто зараз приїхав в часі війни, тікали від війни. Багато людей мріяли нарешті про Америку. І тут Америка відкрила двері, з'явилися візи, і люди абсолютно забезпечені, українці, приїхали сюди, тому що вони мріяли приїхати в Америку. Отож, дорогі новоприбулі, хто має більше можливостей, хто має менше можливостей. Ми вас запрошуємо активно допомагати боротися нам з нашим ворогом, допомагати нашим пораненим військовим, які зараз відстоюють українські кордони, які відстоюють нашу особистість як українців, які відстоюють українську мову, українську культуру, українську суть. Це не тільки територія, це й українська суть, за яку вони борються. Приходьте до нас, будь ласка, підтримайте нас, ми дуже стараємося, ми
постійно працюємо з фондом, і це є надзвичайно складна робота. І військових все більше є і більше, і вони складніші і складніші приїжджають. Так що нема як зупинятися, нема як заспокоїтися, треба працювати. Приїхали, трошечки очунялися, вбулися, і давайте до роботи. Підтримуємо Україну. Всі, хто приїхав сюди з українців, ваше завдання тепер підтримувати звідси Україну. У мене таке розуміє, завдання кожного. У тебе є своя вже аудиторія. Uh-huh. Є люди, які от ходять суто на Оксану Муху. Там інші артисти дуже відомі, там розпіарені, можуть зібрати півзалу. Оксана Муха постійно збирає повний зал. У тебе є своя аудиторія, тебе є ті, хто тебе я любить. Я дуже вдячна. Тебе любить. Але я так розумію, цього разу завдання полягає от всіх твоїх прихильників привести з собою бодай одного новоприбулого, бодай одного, хто лише приїхав до цієї країни. І тут справа не в коштах, дійсно, як ти кажеш, це дві піци, не знаю, одна вечеря, скажімо так. Можна собі дозволити, і тим більше це не є, не знаю, якийсь заробіток, який піде там, не знати, артисту. Це є на фонд, це є на протезування, реабілітацію. Тому люди мають розуміти, що вони поєднують корисне з приємним. Вони і побачать мистецтво, і почують гарну пісню, і відпочинуть. Тому що, до речі, буде ще і фуршет, буде така трішки, не знаю, гарна атмосфера для того, щоб випити келих вина, одним словом, буде гарне прийняття вас. Головне просто прийти і підтримати цією ініціативою. І я мушу ще раз наголосити, що акустичні концерти, вони є вкрай рідко, і не кожен виконавець може собі це дозволити і має на це силу. Я впевнена, що ми будемо здорові в п'ятницю, що Юра, що я, голос буде працювати, тому що коли двоє людей всього на сцені, і тільки від двох залежить музика, яка створюється, це є високе мистецтво. Ми є голі перед вами. У нас немає ані ударних установок, ані плейбеків жодних. Ми є чисті, і це чиста енергія, чиста музика, і з'являється саме в цю секунду, вона є неповторна. Тобто навіть не буде мінусовки? Нічого. Виключно гітара і вокал. Більше скажу, дуже багато артистів приїжджають і співають взагалі просто під абсолютно фонограму. Ну. І це популярне явище, я не буду зараз називати імена, вони були деякі з них наші, це популярні в нашій студії. Та. Але нехай, це їхні вибіри, в них є, знову ж таки, напевно, своя аудиторія. Але тут все буде наживо, по-справжньому, так як Ніко малює, все по-справжньому, з емоціями, з життєвим досвідом, так само і ти постійно співаєш. Я надзвичайно вдячна за це Юркові Карпенко, тому що я ще думала, знаєш, як то сидіти на двох кріслах. Uh-huh. Думаю, давай зробимо половину під гітару, потім, там, скажімо, поспілкуємося з людьми, проведемо аукціон. Я вже попереджаю, що буде аукціон. Не кожен має брати участь, тільки той, кого відгукнеться серце, і є можливість. І потім я думала зробити вже частину пісень під плейбек, uh-huh. звично, так як ми працюємо. А Юра каже: слухай, ну ми вже є двоє, ну ми вже маємо цю можливість витримати оцю силу витримати. Давай доробимо. І ми ще сіли, ще доробляли пісні, і ще в четвер будемо працювати. Друзі, я вас дуже запрошую. Це буде весь спектр української пісні від давніх народних пісень, авторських ретро-пісень і до сучасної української естрадної пісні. Ми тобі віримо, я тобі вірю. Ми були на концерті, і дійсно це є так. Ніко, якщо на завершення маєш теж певний заклик до людей, дуже прошу. Друзі, я вас запрошую, щиро запрошую на своє малярство, переглянути мої як свіжі, так і давнішні роботи. Направду буде цікаво. Будемо мати нагоду поспілкуватися з келихом шампанського. Вина. Ми заманюємо. Так, і на будь-які теми, що стосується живопису, музики, мистецтва. І дуже важливо, що ви можете придбати картини, звичайно, які ви будете бачити, і частина коштів йде для нашого фонду. Попереду, насправді, дуже багато різних свят, подій, когось іменини, когось день народження. Я думаю, це дуже гарний подарунок, знову ж таки, тому що картини в тебе майже всі живі. Там, ну чому майже всі? Кожна жива по-своєму, кожна живе по-своєму. Я думаю, що людина, яка прийде, вона обов'язково серед того всього спектру вибере щось, що їй імпонує, або імпонує комусь, кому вона це хоче
хоче подарувати. Тому дійсно гарна подія, насичена подія. Ще раз нагадаю, що це буде вже в цю п'ятницю, 28 червня, в Українському інституті модерного мистецтва. В 7 годині початок, відчиняються двері, на вас буде чекати невелика перекуска, вино. В 8 годині розпочинається концерт. Буде багато людей, яких ми запросили, яких ви знаєте, які є, скажімо так, лідерами думок. Але дуже важливо, щоб і ви прийшли, і щоб ви теж через ці заходи стали тим лідером, який поведе за собою тут в діаспорі людей, який буде сином, яким буде пишатися нація, або дочкою. Тому важливо бути людиною, яка дійсно зараз буде робити все від себе, залежно, щоб наша з вами країна перемогла. Дякую, Оксано, дякую, Ніку, що завітали, що розповіли. Ми з вами обов'язково побачимося в цю п'ятницю. До дякуємо зустрічі. Тобі за розмову і дякуємо всім, хто всі ці роки підтримує Україну, підтримує фонд. Дякуємо вам сердечно. До перемоги. Дякую. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. Радіо UA Чикаго.